59-2-9-8. Ще раз. 52-498. Ти що, понять, мікрофончик хтось там, непонятно, що не? Хорошо, наступний на старті, це ми вже їдемо клас С2. Богдан Верстюк, номер 33, це ветеран джимхання з 2017 року, старт по готовності. Короче, коли я вперше приїхав на змагання, Богдан там просто так роздавав, що я офігівав. Вот, ну. І ви бачите, це великий мотоцикл, це трансаль з великими ходами під низки. Ось так він спався такими всіма двома підвісками. Верхніс, верхніс, верхніс. Ну, це дозволяє Богдану класно... А, це не... Ні, трансаль. У нього просто була відео. Тут, все те саме. Турентура. Ну, тобі підвісочки, звісно, по наших дорогах цікають. Ну, одне храна складно, складно опанувати. Такі себе підвіски одразу показують неточність роботи гальмами. Що у цього пілота ми навіть не можемо побачити. Бачите, як мотоцикл присідає одним цілим і утримується в повороті і розкривається підвіски тільки на старті. Це дуже хороший показник на стерність. І акуратності керування саме таким великим ходом підвісочним мотоциклом. Давайте дивимось на фініш. І підтверджую своє багаторічний досвід 58.